санаторій. Най, батуки. Один з корпусів старовинний. Гортаємо ці квіти. А, бачите, санаторій Моршинський, він знаходиться біля самого бювету. Ми вийдемо, фактично вийдемо на бювет. Це дуже добре пролежала локація, вона через байпер скидається, там нажимаєте одна кнопка і все. Не бювет.
Екскурсії зі всіма цінами подивилися. Тринадцята година. А, риночок трошки оживився, ближче до обіду. А, одна пані розказує, друга, як на фільм Барбі ходила. Діляться досвідом. Гарно обіграти. Ліворуч Аркадія, а далі територія санаторія Моршинське. Ножки книги, карпатські трави набивати.